А зачалися вже. Острів бавити будеме. На-на-на-на-на-на. Так, розказати на інтернеті. Розказати на одному інтернеті. Розказати на другому інтернеті. Та й буде порядок. Ну. П'ятниця. Треба робити дещо інтересне. А ми будемо плодити чилять. Як би то чудно не звучало. Ну. Ну, а ну, що там було? О, Кося вже підключив. Зегаліба? Мені ся привижат, це до нас зайшов челяник, якого тут мільйон годів не було. Здоровля, здоровля. Мені то. Так. Епінці можеш уже то загрузити великі підсіцькі, поникати, що вони там чинять. А, то ти все той був твій з нами, айбо. Не то. Не видко тя було. Ну та що, не знав, це чув сценяти, бо я наладив кадрика, тепер у мене 37, 35, а кіть доста далеко буде йти, та й 50, 60. Тобі там видав кадрика не вказує, мені вказує, 60 кадриків за секунду. О, тут вже родина каже, ось, нігде їм купити топанки. Чого? Бо у сьому маленькому кутикові топанкися ще віддав не продають, ні? Тепло цуря. Ну тут замість хріні можеш і обув продавати, наприклад. Та й ще інну би покласти не похобіло. Ану. А цуряся просто тут продає? Ні, не продається. Та замість моркви тут просто цуря продавати. Як там на О, айно. А морква вся сюди перемістила. Ну, нормально буде. Бо кажу, то ж нігде їм купити топанки, а у мене 100% топанків мільйон має бути. Де вони там продають? На цьому складі мауться держати. Айно. А, не є. А чого? Шкури доста. Ніко не шиє? Шиє. Може навіть ще одного на роботу взяти. Ну. Значить, що у нас тут? Мені у коментарях на Ютубі написали: а ну, це 2000 челя не будеш годин мати. І я си думав, що буду годин мати. У мене корчмася вже строїть, значить буду годин мати. Не знав, наскільки то буде ефективно. З інтересного, що в мене тут? Значить, туйня якісь склади, туйня дерево, туйня тигла. Тигла, бо тут у мене тиглярський завод. А куди пак тут ту тиглу в ще будуть возити? Є тут тачкарня. Мені треба ще один склад, де буде видав сугубо тигла. Так ми ся видить. Айно, вчиню ще один склад, де буде сугубо тигла. Бо тої тигли мені треба буде много. Так, проникаємося, що в мене туйся строїть. Корчма, понятно. Обуріх туй знав на що. Дерев'яний міст знаємо на що.
Торговельний причал, в принципі, не критично мені воно тепер, бо не буде. Ще одна комора, туйка, понятно нащо, бо туй в мене буде розвиватися ще один сурдик. Я хочу туйпак ще поля накласти, а туйка, де тепер ся хаща, та й сесь угол, туй у мене має бути урбанізована зона. Туй буде в мене такий урбан-урбан. Це буде гиба старе село, старий центр, а тут буде новий центр. Так їм собі напланував. Треба на стрімові 2000 челяди забрати. Коби. Не знав, як то буде реально. Добре, никаємо далі. Значить, буде комора, далі свинарник. Свинарник поклавим раз туй. Мені сьогодні буде раціонально індустрію, звірку та й фермерство держати гиба в одному місті туй. Бо тут вже буде дома кінчакое. Тут сугубо люди живуть, тут буде тигла, камінь, вапно. А що тут ще буде? А, тут у мене ще вже броварня строїть. Айбо на броварню мені треба ще дещо. Хміль мені треба. Воно десь тут було. Хмільник. Я хмільник не поклав. Мені мусить хмільник класти. Кампець. А його теж біля броварні десь треба. Бо іншак який смисл, ні? Воно бити туй. Один бити туй хмільник. Най буде. Тут хмільник сперед броварні треба туди посунути. Далі сесь міст. Це куди? Ага, це за ще одним тим, ясно. І ще один склад. Склад можеш посунути до маку вперед. Добре. Іпенсі. Понятно, щось тут діє. Так, значить, тут повний склад. Ну, я за вас радий. А що тепер мені з цим чинити? Та не носіть більше ніч. Ну, кампець. Склад у них переповнений. Так. Валентин ще собі не купив. Сидить вдома спочивати. Не обо пішов у болт, купив собі обув. Бо я вже. Ага, обув ще не доставили. Теплої цуря раз лише доставляв. Постачання, різнороб, точкар. Всяк, добре. Ну, коби на стрімується 2000 людей забрало. Ну, пустимо скорість. Люди бігають через міст та геть шалені. Я знав, що мені ще треба. Оба. Гонець прийшов із Балакії. Я не пам'ятаю, що я можу їм продавати. Мед? 228. Воно йде. Желізо. Скільки у мене желіза? У мене желіза менше 1000. Та може туди ще 1000 взяти? У мене тепер з грішми нормально. Та й раз добрі. Нема що їм продати. Не дуже тямлю, що в мене тут на складові на продаж домак є. Сіль, яблука, металеві частини, олій, ясно. Обув теж вижу, можу продавати. Добре. Значить, який у мене глобальний план? Хотів їм зачати тут класти тут і хижі з каміння. А ці кам'яна... тут ще й скло треба? Ну, камінь у мене є. Тигливня вже є. Вапно є. А сесе третє що? То пісок? Такое. То пісок, ні? Копальня піску. Ну то пісок, добре. І послідньо я не доникаю скло. А де мені скло брати? Я його можу якось робити? Рудня. Залізна руда з підземних родовищ.
У мене такого не є на карті, видав, ні? Родовище руди. У мене такого ніде не є. Добре, так, вертаємося. Виробництво. Ковальня, рудня, плавильня, виробництво заліза, з руди та вугілля. Вапнярська, камінярня, це все ясно. Кравецька, ткальня, чоботарня, це все ясно. Валяльня, виробництво сукна з вовни. Це мені пак по тому, може, треба буде. Римарня, виробництво збруї з шкіри та металевих частин. Це мені раз не треба. Покрівельна олійниця, є соливарня, є хмільниця, строїть, броварня буде, гуральня буде. Цеглярня є. Поташня, виробництво попелу, лугу і поташу. Миловарня, виробництво мила з лугою та йлою. Риболовня, човнарня, гута. Виробництво скляних виробів з піску, поташу та палива. Ага. Або поташміт. Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Босорканя прийшла. Йой, конець ми. Мене зафоловила босорканя. Ну, що тепер буде? Пісок у шпор. Стрім буде йти... Пісок у шпор, да. Стрім буде йти, закидти наплодиться 2000 населення. Ні, галичанини, на цей раз я вже буду знати міру. Айно, буде, доки не наберемо 2000 позирачів, доти не кінчимо стрім низько. Так, вертаємося сюди. Значить, що за поташ? Виробництво попелу, лугу та й поташу. Добре. А тут поташ мені треба буде на скло. Так, кладемо тут поташню. Десь туй. Це де її класти? Туй у мене пісок. Та мені сьогодні тож буде смисл класти то туйки. Та воно мені треба буде доста шиковне. Поташня. А далі після тої поташні. Мило мені тепер не треба. Гуту ми треба буде. Чинити скло. Оцяк. Оцяк. І треба буде, ясне діло, склад на кожне із цих. Тут буде... Тут буде склад і цьому. Треба ще один склад сюди. Даже два. Один склад на одно, другий склад на друге. Добрі. Раз сісся ще не знайшов топанки. Як так? Тут не завезли ще? О, завозять. Постачає ресурси, никайте. Жона йде на склад. Узяла обу. Ну, добрі, скоро буде. Никаємо за велику епопею. Родина забирається з міста? Кампець! Ну, це фінал. Обу принесли, а й родина вже пішла геть. Зато тепер тут другі живуть, місні, наші. З нашого села не прийшли, а якісь. Ай, це маленько сумно прозвучало насправді. Ну, та що? У нас тут очередь на постройку така величественна, що ліпше ніч нового не пробувати собі класти. Не є солі для виробництва? Чого? Постачання, різнороб та чкар.
Ага, туй сира риба ся чинить. А туй ся чинить сушена. Добре. Може ще когось там на роботу знайти. Ну, ще раз із Балакії прийшли, а мені ніщо вам продавати, хіба олій. Оловня чогось много. Металеві частини 50. Збруя мед 1242. Та й готово. Нормально. Туйня соливарня. Солися варить, а сілюня десь на складах. Туйка цибуля та й чеснок дораз пропадати будуть, ніко їх не бере. Туй друга проблема з горохом, та й з капустою. Ніко не бере. О, що туй з водою? Туйня один. Туйня один. Одна керниця. І так мало. Треба ще керниці. Колодязь. Можеш колодязь класти. Колодязь звучить май серйозно. Ну то вже май пак буду класти, бо раз визира, то ж нормально з водою. Не жаліються аж кониць, аж гибнуть без води. Йой, Засня буде різати в очі. Зима прийшла. Ну, та мене зафоловила 5 минут назад якась босорканя, а навіть не знаємо ціни катня. Бо ніч зася не пише у чат, вижу. Це фінал. Так, що у нас тут? Ага. Значить, туся має Лі. А що це за... Що це таке? Добре, туй 20-теро. Це все будуть воли. У мене є один бугай. Може ще... Ага, я одного вже... Добре. Того теж завнадіти. Так, сіна кікотуй 5000. Добрі. Добрі, з сіном проблем не буду мати. У родині кабанців родилася дитина. Ну, супер. Я за вас дуже радий. Маленька Ладомирка. Файно. Ну, тут і поза хижі можеш ходити, я й не знав. Я думав, вони сюди собі протопчуть, а вони поза хижі ходять. Ну, не кина. Тут всяде живуть люди, айно. Все з ними в порядку. Так, тут можеш класти колодязь буде, бо тут буде ще шор хижів. Та тут їм покладемо колодязь уже. А тут будуть ще хишки, або такі прості з дерева. Такі з каміння будуть тут, та мені на них ще треба скло, та то буде не скоро. Так, то тут туди зачну класти зась хижі. Це так, на будучність, бо треба і роботу, знаєте, комусь робити. Без нових хижів нова челядь не прийде. Сяк. Кампець, у мене очередь на постройку така там гигидиться тоненька. Ну, киніть собою маленько. Тут докласти 6 місць вже поберуєте. Так, ковалі у мене онь троє. Пашут гидурні.
роблять шиковно. Так, желізо туйка на складі у них. Добрі. Де ви мені біду тільки пишете? Ну. Так, із углем вижу проблем не є. Туйка добрі. Води, каже, мало їм. Або у них туй колодязь такий підхожу. Ага, або мало. Або тут беруть воду і для виробництва. Не знав, чи то нормально. Може їм тут теж колодязь покласти десь. Або і той у них є. Може треба було цю кладку з водою. Так, тут заберемо, аби на виробництво не брали. Та тут заберемо, аби на виробництво не брали. А покладемо кладку з водою, отсяк. І покладемо її в перший пріоритет на постройку. Так, з деркачів прийшли. Но, золотенькі. 5000 дерев'яного угля. Улій 1800 мож. Мед, неєвня, купились перед вами. Яблука лише 180, слухайте, буде на експорт, перебачте. Обув, можу вам 800 дарабів перед то продасти. Та й раз видав швидко. Ні? Від них теж раз ніч не буду брати. Файно. Тепер, що у нас із постройкою дерев'яного моста? Нормально. Дораз буде готовий. Далі покладу ту кладку на воду. Усім хибить вода, та бо тут усягде стало ощищі на виробництво брали. То безвівно і сюди носили, ні? Тут треба воду. Та ліпше покладуємо ту сесю кладку. Ага, перед тим никали сте фурт на ютубу, а тепер уже і туй. Ну, туй можеш уже, як комунікувати майнаживо. На ютубове сугубо через коментарі. Так, треба бися сохранити великі піціцькі. Великі піціцькі, добре. Так, тут люди живуть, добрі. А десь там виселяли із цієї хижі. Ага, або тут зайшли нові. Інтересно, це буде в них мед на другий гід. Що, не працевлаштовано? Любко, ти ніде не робиш? Лише їдіння купуєш. Гіба не піло, айбо. Ну, доклали цей міст, тепер може буде ходити і сюди. Він по ріці йде! Никайте! Замерзла ріка, то він по воді йде. Я і не знав, що тут сяк мож. Кампець. Ого. А як він вийде на берег? А, прийшов крузіміст. Добре, ясно. Сьомойно. Так, кладка води. Тільки вас много, а кладка ся ще не поклала. Як ото? Що за робота? Порядок? Порядок. Тепер воду можеш сюди носити безконечно. Далі треба покласти склад. Далі у нас що? Поташня тота в очереді. Вже вижу, будуть возити всячину. Бо треба нам скло. Камінявня кюко. Камінявня лише 2000. Дуже маленько насправді. А де мені тот камінь брати? Може купити? Тут у нас що? Тут у нас вапняк. Тут у нас вапняк. Тут не був ще камінь, або дуже мало. 900, 600. Сей на одну хижу мало буде. А більш ніде каменя і не було тут на карті, ні? Більш ніде. Треба буде купувати. Добре, тут склад поклали, значить на цьому складові буде сугубо тигла. 10 000.
Бо всьому складові повне. Та що чинити? Тиглася чинить. Фурт. Ну, пані Кобосорканьо, признавайтеся, що ми любите никати? Бо ми повно всякого стрімили. Щеся надію, що і Майнкрафт скоро буде, як і чесно. З цим теж мало води. Кий біда. Що так тяжко з водою стало? Усім. Ану, вержу я ще пару колодязів. А цяк посилове. Вержу пару колодязів. Буду видіти, на кілько то буде ефективно. Ну, щося там кладе. Поташня. Матеріалися звозять. І тигла тут вже буде хоснувати. Там на ріці міст вже готовий. Ну, сись давно. Так, чекайте, сись давно є. Далі я поклав був сись, щоб камінь забрати. Та й сюди поклав ще такий. А тут буде якесь, не знаю, місто на спочинок може. Чіл-зона, знаєш, бо люди будуть жити туй, люди будуть жити та й робити туй, а туй хижу, це можеш покласти. Мож. Тут якось може жити. Це все я строїв. Це була ізольована зона, айно. У мене село зачиналося туй. Йой, село зачиналося туй. Я поклав був сей міст і вже розстроював сей сурдик. Далі я поклав сей місту, бо до каміння сяду брати. А далі сей першика доклавим такий. По карті чуть ниже. Тут не є більш. Тут більш ніде не є. По карті чуть ниже. Сей я лиш хочу строїти. Тут моста ще не є. Ай, ну там би було класно хишку покласти. Там навіть можеш покласти сяку. Кам'яну. Ні. Даже не одну, можеш дві хижі покласти. Все круто буде. Ану, туйся стане. Ні, там не вийде. Шкода. Ага, зачалися никати з-позад Майнкрафта, ну, то ясно. Так, чекайте, у нас тут треба... А, у мене вапно є? У мене вапно є. Чого би не продавати на експорт? Ану. Є в мене тут місто. Замість чого можеш? Путкову, обув, улій. Металеві частини не треба. Вапно. А вать ні, не буду. Нормально. Металеві частини навіть будуть. Порядок. 100. Нормально. Сукно, теплий одяг. Ану, теплий одяг. Склад. 50 лише. Значить, можеш купити ще хоч кілько. 3000, 1000. Можеш і 2000 держати на складі, і всього 2000. Значить, теплого цуря можеш купити ще 1000. Найбуде. А їм що продати? Улій? Можеш улій. 1023. Соли можеш 3000 їм продати. Та й ачей. Та й все. Олена в мене ще не є, желізо їм продавати не буду. Нормально. Так, щось ми хотіли. I know, запланований, ти засись. Я собі так на дуже-дуже далекий час наметав, що я на цьому островкові теж щось буду чинити. Ну, раз не можу знати, що там буде.
Ай, ну або на міні-карті він вже отображається, бо він там є. Ну його там ще не є. Дуже шкода, що ти не можеш тут хишку покласти. Так, сік теж кажу, то що води не є. Та й тут є вода. Для виробництва забрати. Я знав, що треба вчинити. Тут теж треба покласти таку кладку на воду. Щоб була на вирубу шилияку. Туй. І підняти її в пріоритет дуже сильно. Там поташня в того всякое буде. Через ваші стріми дізналися, що острів по ньому теж все любить. Ну, дякую. І це бавка, я так розумію, українського розробника, він сам із Харкова. І він цю п'яту альфу, ми тепер бавимо альфу номер 5, п'яту версію. Він її дораз гід пробував випустити. Бо мусив утікати. Так, на солеварні у нас робить двоє людей, 2 воли. І я дістаю потихеньку соли. Добре. Ну, і сюди ще можеш накласти хижів. Сяк. Тут вже путик учинений, та не буду го рушити. Сяк. Оцяк. Класно. Порядок. Так, кажу, то ж не є гвіздя. Чого? Тут такої ковалі. Ось, може, не є на складі десь? Може, має бути окремий склад, де будуть гвіздя, ні? 8000 дерева, 1000 сього, 1000 коровлячих шкур. Так, коровлячі шкури тут не будуть. Тут буде у нас будуть гвіздя. Теж 1000. Ось, мається чинити наперед. А на шкури ми вчинимо окреме місто. Окремий складик на шкури можемо покласти. Я повного всього хочу строїти нараз. Повного всього хочу строїти нараз. Ну, або никайте, це щось велике буде. Такое масштабне, поташня то та. Це аби скло чинити, треба тільки всякого настроїтись перед тим. Так. Ту воду беруть? Добре. Тут у нас що? А, уже ся так не жаліють на воду? Уже їм нормально? Щось мало води? Мало людям води. Так, гонець із деркачів. Що берете? Яблука ще не є. Мед ще не є. Олій ще не є. Угля вам можу продати. 5000. Гречка, обув. Можу вам 1000 обуви продасти. А мені, видав, треба купити шкури, ні? Кіковня шкури дома є. Коровлячі шкури то такое. Треба вже готово. 114. Можеш купити готової шкури. 1000. Ну, порядок. Ей, Фочстар, здоров! Тебе м тут давно не видів. Та бо ми Майнкрафт не бавимо. Може завтра? А я то вапно декуди хуснув вообще. Сам не знав. Ну, каміння ся носить потихеньку.
Угу. Такое буде місто. Ну, мені се види, що я свої економічні проблеми вже рішив. Так. Tu із оранням раз швидко добрі. Сіється. Добре. Так, цуряся чинить. Колопні суд кінчаються. На фермі що? Понятно. Мукася меле. Мукася меле, добре. Мука пакся сюди. Мука сюди на склад ся пак несе. Добрі. Так, цирюльня. Хі, кампець сі багаті. У них уже 1000 статок. Треба на них ще маленько налог наверечі. Скарбниця, податок на цирюльні. 15%. Чинимо 17. Видав з половину. Нормально буде. А що там корчма? Недостатньо хмільних напоїв на місцевому ринку. Ясно. Ми то дораз рішимо. Значить, треба ми що? Поташ, луг, попіл. Найся все чинить раз. Найся все чинить. Поташ не містить у собі 3 окремих виробництва. Попіл отримується зі спалення деревної кори в печі, додаткове паливо при цьому не потрібно. Кожна партія потребує 2000. Добре. Луг виробляється через вимочування. А мені що треба? Рідкий луг можна використовувати для виробництва поташу. Айно. Та мені тут поташ і треба якраз. Значить, мені треба чинити луг. Виробляється... та і все швидко мені треба. Я чиню поташ, із нього роблю луг, я роблю попіл, з нього роблю луг, і з луга роблю поташ. Добре, все. Розібравимося. Біда уж не годинний завтра. А що завтра такого? А що завтра такого? Ну, шкода уж не можеш бавити, або не розумію, щося завтра має стати такого. Ну, це пулівит маленько з цим керницям. Ну, гутася далі кладе. А що далі буде? Склад, торговельний причал, комора, свинарник. Треба би хижі посунути маленько. Бо на тот свинарник нікому буде робити. Посун мало хижі. Не будете завтра? Не будете дома, ну. Порозуміємо. Або не порозуміємо, що такого має бути завтра. Щося має стати такого ж муса й бавити. Це може я щось пропустив, а мав їм знати. Так, а сі куру не заготовляють нагоду. Заготовляйте куру. Ну, або і засаджуються дерева, никайте, воно заростить. Щось у мене давно ніхто не вмирав. О, пішли різати корову. Корову зарізали, шкура є, м'ясо є. Все, м'ясо пішли у болт забирати. Так, прийшов гонець із Мерфи. Сісі що беруть? Олій у мене ще не є. Путкові найбудуть. Сіль раз лиш 1640 вам можу продати. Металеві частини 96.
Нічого вам такого більше не можу продати раз. А купити. Теплого цуря вже брав. Більш мені ще раз не треба. Кури можу взяти, ні? Я си вчинив кури. А, ні, сутуня кури. Все добре. Сутуня кури. Щось я не дуже плодять раз, правда? Не знав чого. Вийдьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Мене зафоловив іншакий фраз. Не такий, як всі другі фрази, а й домак іншакий. Значить, іншакий фрази. Вітайте на нашому стрімові. Ми ся тут бавимо в бовки. Ви, видав, знаєте, що ми ся тут бавимо в бовки. Так, а плюс 2 будови паралельно не можуть іти. Показав із першого ж будеш у баню майстрування завтра бавити. Я такого не казав. Я би хотів, але я не знав, це буде в нього час. Плюс 2 будови не можуть паралельно йти, це не знав. Знав, що вони щось... Вони єдно кладуть, а на друге вже починають звозити ресурси. І це 100%. Або цього не вони строїти 2 нараз. І це я не знав. Можеш класти теоретично більше будівельників, їх є сілько, а можеш іще... Де воно? Будівельня. О! Хижа, у якій можеш то шорити. Ще можеш тих будівельників нанимати. Воно гонно бути, наприклад, туй. Ацяк. Ну то ще мені не скоро треба буде. ...204 людей в нього живе. Так, і 7 мед мали би чинити, ні? Ай, ну є в них меда доста. Так, із водою уже має нормально. Вже не є такого ж дуже дефіцит води у них, ні? Пораз комусь ще проскакує. Що в нас тут росте? Пшениця, гречка, колопні, посоняк, колопні. Хтося хоч не портить. Гречка, ту яблука, добре. Уже 8-річні такі. Ні в року би їх. Кажуть, ще пораз уж із водою у них біда. Поки бутує колодязь. Ну фурт пустий, це що? Ну що там у нас? Гутася строїть. А довгося строїть. Це міст був покладений по програмі Великого будівництва. Ні, міст був покладений, бо я хотів іскапчатися і цьому маленькому островові, а тут ми будемо класти велику кам'яну хижу. Ацяк якось, там будуть жити люди на маленькому острові, то буде дуже круто. А от видав, то буде маленька така. Ні, може бути і 3-поверхова, або із крамницю, з болтиком маленьким. Та тут 2 можуть бути. Ну, коротше, буду видіти. То ще не скоро буде, бо на то треба скло. У мене скла раз не є. Я лише кладу гутню, та в гутні будеся чинити скло. Класно буде. Інтересна така будова. Просто велика піч у середині. Опа, Нестор земляний умер від старости. Ну, це фінал. Десь його загребли. Нестор земляний, но... Не піло, так прожив. Айно, некий. Поташня туйка, агута туйка. То 2 окремі будови. Так.
Несуть куру. Добрі. Тут би може ще... Ага, всі п'ятеро. Всі п'ятеро зайняті в роботі. Добре. Недостатньо металевих частин для залагодження. Ого, а що таке? А чого? Желізо є. Ковалі найчинять. Це мені вже одної кузні мало. Так, гонець із деркачів прийшов. Усіх стандартна схема. Я їм продав 5000 угля. Я їм продав маленьку обуви 1000. Я їм продав медем, раз не буду туди продавати. Яблука 771. А що в одних можу взяти? Кожа в ній є, то в ній є. Курячі яйця раз не буду на експорт давати. Пак потім треба ми буде свини купити. Скільки воно буде коштувати? За 1,35. Не бай, не бай. Це мож онлайн? Ні. На кілько я знав, тут сугубо синглплеєр. Та я не дуже знав, як ото онлайн організувати. Не дуже собі представляв, як ото онлайн мало би фунгувати до Mac. Тут ще одну рибарню тут можеш покласти. Рибу й мати. Ого. Все буде добре. І з цим все понятно. А мене на гриби не кличеш? Я ти кажу. Ого, тут і посуду мож буде чинити. Ось на возоре скло, та і ще на то-то. Класно. А тут ся склад не поклав ще у очереді? А де є? Ті склади мусить не наперед, а сись десь кладе. Ну, тут понятно. Тогди тут буде недостатньо піску. Та прийде пісок, прийде. Ну, тут тоді будеся збирати віконне скло. 5000 та й де там скляні судини тут і скляний посуд, теж 5000. Збирайте. Так, гонець із мерфи прийшов. Що би сте хотіли? Олій, раз не є. Посоняк, вапно, путкове, сіль. 1000. Я заробляв гроші так і дурний. Так, що в мене з ресурсами? Кілько в мене желіза є? Бо желізо мушу лише купувати. 1100. Можеш ще 1000 заказати напереда. А, у нього і не є. Ха! Теплої цуря. Ану, поникайме. Ту-ту-ту, теплої цуря. 1000 в ній є дома. Нормально, нормально. Не баламутьте галичанина. Він не фурт никати приходить. Так, а тут на складові то до що буде? Будемо тут поташ збирати. Поташ.
Поташ. 5000. Ну, та й куру той можеш держати. Деревляна кора. Це просто кора, як це то буде кликати туйка. Кора. Кора теж 5000, ось запасна найтуй буде. Кіть буде запасна. А тут таку чинять луг, таку із нього недостатньо кори, щоб почати виробництво попелу. Зараз буде. Мені треба поташу бисте чинили. Ну, з того поташа тут вже буде... Уже пішло скло. Фунгує. А тепер цю посуду десь можеш продавати туй. Наприклад, туй. Можеш продавати посуду, можеш. Сметану можеш. Добрі, пішло. Так, ще й з Балакії прийшли. А оцих желіза 1000 купити хотів. А мені що продати раз? Ну добре. Ну, не біда. Меда 5164. Я такий багатий. Ужас. Більш ніч. Так, тепер мені... Це у нас у кушниці свої гудаки. Епін у кушниці є там пару. Так, що тут вже клопні не можуть рости. А що може? Може ячмінювати пшениця. Пшеницю туди посадимо. У кушниці суд гудаки. Не знаю, не пам'ятаю, як це пише. Такий у дуже великих окулярях з такими читавими лінзами. Він на баянові перфектно знає заіграти. То він часто і по свальбам теж всякі грає. Не з Петром Прокопом видавай, бо біда ж тепер не жив у кушниці, ну. Я теж, видиш. Що? З грошима у вас проблема? Ну, 7-5 дам. Місячний дохід у них нормальний. Мауться виграбати. А ну так, тут у мене була школа. У школі щось мало дітей. А я там вже почав другу класти. Це що, всі вже такі вошколені? Ну, вже наконець прийшли і цьому. Значить, тут у мене буде що? Тут і можеш соли держати. Сіль. Сіль. 10 тисяч. Ось це буде сугубо на сіль. Так. З тобою вже ми були позавчора на рибалці. Не знав, у когось є інший фраз, айбо вижу маєш низьке добру дяку. Поникаємо, що у нас... Та у мене населення самі багачі, никайте. У мене населення самі багачі. Та й не є в нього того. Безробітності, да, якоїсь сильної. Озі Цусборн, отако такий.
тут вшитком добрі, все нормально. З Балакії прийшли ще. От цього можеш купити каміння. Усе, і такий камінь заберу. Улій скоро буде. Мід 764 продаме. Улій. Ну, добре, то довідав ніч. То довідав ніч. Пропала би то та забершка, таку фіглю ми показила. Каже, що ж гудак у очках великих круглих, то безумно Озі Кушборн. Ну він це родив у кушниці, а він Озі Кушборн, слухай. Ото не лише задержка у чатові, ото ще і я не дуже вижу. Може гречку? Може гречку раз. Так, куди то зносять? Щось мало людей тут робить на фермі, мало людей. Треба на фурти ще декого знайти. Бо ніч туди, що треба. Так. Де? Що? Що не беруть? Сіль, цибуля, капуста, булі туй не йдуть. Продавайте посуду. Так. Тут що у нас? Тут морква є, продавайте посуду. Чим щось нове буде, зараз продавайте. Авать гречку. Молоко іде. Олій іде, ще не дуже. Цуря беруть, обув беруть. Парада. Тут швидко беруть. Добре. Ну. Лишнє не бийте, усім думав, що Петро чорт із кушниці. Ну він довжанин. Що вам тут робити? Не є робітників, та дораз когось знайдеся. Що можу вчинити? О, знайшовся робітник. Ура! Недостатньо поташу, бо зачати робити. Та привезіть це. Що, поташся ще не вчинив? Раз лиш попіл. Поташа 25 уже є готово. У родині кабанців родилася дитина. Супер. Я за них радий. Так, тут у мене вся рибарня. Сушена риба ся чинить. Супер. І всі будуть лише сугубо сушену рибу чинити. Гонець із деркачів прийшов. Ну, що у вас доброго? Так. Угля, таги все. Обуви, таги все. Гречку продавати не буду, видав більше. 428. Гречку дома треба забрати з склада. Я її не буду продавати. У мене кури вже суд, та й свині хочу мати. То треба буде мати дома то-то. Кілько мав у кожі. Так, ресурси. Треба купити ще кожі. 1500. Порядок. Це дуже чудно, що ви мені пишете в чатові. Якийсь інший фраз ми пише в чатові такое. Це кое. План виробництва виконаний, роботи немає. Сяти вибистися. Та всі тут чилять просто.
Сяк туди. Ідіть на другу роботу десь. Тут троє роблять, тут двоє роблять. Так, та тягайте собі кору. В чому проблема? Туй, маєте так ви на складові 1000. Так. Ну, посуда ся продає, видав потихеньку. Де там у мене посуда була? Розійшлася? Ще ся не розійшла, бо ще і не було. А куди там була перша поставка посуда? Туй? Ай, ну. 50 прийшло було, 50 це нараз продало. Ну, порядок. Кого визвав у чат Ктулху? Не знаємо. Так, усіх зась, не зась, а й далі біда з водою. Що не так? Зимася зачинати. Ну. Якраз я построю торговельний причал. Торговельним причалом мені треба, обом купував паленку. Не чудуйтеся, треба. Паленку треба, аби сме у корчму мали чим стартанути корчму. Айно. Я вже напланував собі, у мене тут буде де. Тут у мене буде броварня та хмільник, та я в перспективі буду мати своє пиво. Айбо перед тим паленку треба буде купувати десь звон. В Хтанг. Кличте Ктулху, кличте, ну. Значить, тут буде газда, буде то-то. На експорт що ти можеш збирати? Наприклад, то саме угля. Тоже 5000. Що тут на експорт можеш збирати? Таке, щось не портить. Тоже сіль. Цуря, шкура, тиглу. Тиглу можна на експорт збирати, 10 000. Будемо тиглу продавати, вона у мене ся робить у величезних кількостях. Тут у мене 5000 на складі, тут у мене 7300 на складі. Айно, і фурт ся ще нова чинить. А де у мене тут вода? Значить, для виробництва забрати, з водної кладки беруть. Попливли на лодці по леду, я пропустив. Гонно бити, айно, тут мусить бути такий момент, аж лодьки ще не зайшли до мій, а вже сніг почав падати. Ну, тут каміння привезли. Каміння 1148. Перемістити. Під каміньовий. Ну. Що у нас далі? Коморася друга строїть. Це дуже важна буде будова, бо ся тут люди добре мали. Що дуже слабенько в ній росте населення, бо не строяться нові хижі, або будуть уже скоро. Я тепер займався сугубо що вам хибить? Немає родовищ каменю в досяжності. І це правда. Сись камінь вже сте вибрали, а й більш не є. А тут що? О, тут і камінь. Все. Я навто сюди робив сейсмостик, бо тут ще є маленько каміння. Ту є, никайте, ту є. Та з автом ішов. Так, ідім поникаємо, що у нас тут з коморов. Так, треба миробітника, заповнити список ресурсів автоматично. І купувати від людей теж можеш. Порядок. Усім хибить вода. Ну, я в шокові. М'ясося тут продає.
продає слабенько, лишко і є. А м'ясо не все є. А що з цим лоєм чинити? Щось це за лій? То не улій. Бо улійся той чинить у мене. Мукася чинить добріє, бо ця мука ушитка йде на однушній торг. Це ніякого експорта. Так, тут вижу, шиковнося порозходило угля, бо я сюди його пою вести. Айно, так і є. А нового угля ще не довезли. Ще не заклали. Ну, кладеться свинарник. Там теж якось буде мусити робити. Інша кейфрас іде гет, ну та добру ничку, що можу повісти. Великі, піціцькі. Так, я сійду теж у люда, що пити доброго. Дораз прийду. Так, я ся вернув і нараз вижу, що у нас проблема. Кажу, то ж не є ідіння у родини гончарів. Як ото? Тут у болтах повно всього є. Та й не так і далеко. Вже порішали сте свої проблеми? Порішали, добре. Ну, ваше здоров'ячко. Водичка така добра. Так, тут люди бігають, ходять, щось шупітруть, водички набирають. На лавиці сидять, спочивають. Ну, свинарник ся кладе, добрі. Так. Та й люди з стріма поутікали, ото видав завтра, що я пішов все за водою. То фурт такое. Так, тут скоро буде угіль. Сюди ми вже довезли. Ну вже ми угля довезли. 1000. Ну, добре, значить, тут ми треба хоч 2 людей. Ячмінь, пшениця, булі, гречка. Мошсяк, посоняк, 600. Морква, бурак, капуста. Ну, тепер можеш наносити води. Пішов за водою. А ну, куди він буде йти за водою?
Де він воду буде? Із здоров'ячком у нього проблеми. Де він воду буде брати? Куди він аж буде йти за водою? Ага, сюди видав наклад. А, ні, туй набрав. Інтересно. Хоч так, хоч сяк, це значить, що мені треба купувати свини. Значить, куплю 5 таких та єдного кнура. Teraz доста. А я їм продам так і все. Угля 5000. Та й обуви 1000. Доста стандартно так. Желізо в ній є? Ану. Доста. Добрі. Корови пішлися пасти на пар. Добре. Несе гречку, бурак, воду. Порядок. Добрі все буде. Орються поля, у мене ось 2 плуги. Я шиковний газда. Так, повний обурив сіна. Та ще один пустий. Тут wszystko буде добре. А, сісь бурак такий ж доразся спортить. Кури в мене щось не розростають. 10 курів як було, так є. То треба було окреме кугута купити, це що? Або яйця у мене суд, або таке. Добре, так, ідемо никати. Що в нас там дали? Дали у мене строїть хижі. Айно, добре. То буде добрі. Як у мене будуть тільки хижі. Чудний сісінчакий фраз прийшов. То суету начинив, ти пшовет. Пропав нараз. Може, навіть 2. О, тепер ми вже можемо возитися у Паютино, наприклад. Поникаємо, що у них там може доброго купити. Так, тільки 2. Тільки 3. Хижу поклали і сюди нараз прийшли люди так із мого села. 19 років Павлові, 18 годин Марині. Нормально. Якось часто стає. У мене просто давно хижів не було нових. Та 100% уж він тут вже був. І це не міг бути інший челянник якийсь, домак інший. Це кось із наших. 100% вам кажу. Так, людися добрі мають. Добрі зараз мають, ні? Я тут поклав все сети, і може тут буде класти ту хижу. Кам'яниця на 2 поверхи. Це навіть на 3 класти. Покладу раз на 2, бо я не знав, як ефективно ся там буде жити. То ще не скоро буде. Так, Паютино. Купити медовуху. 3000. Привезти. А їм продати що? Може пиво. Пиво у мене ще не є, але буде. А значить, знаємо, що їм буду пак продавати. Та й улій. Та й у Барвінкове може. Щось дорого. Раз не буду. Так, Сем уже запланував.
Де... До мене їкати далі, що у нас тут? Значить, перша хижася построїла, і туди так і нараз родина з мого села зайшла. Друга ся хижа строїть. Так, а тут вже мені се видить, я пак буду годен класти тут і мої великі кам'яні хижі. Нормально буде. Так, дуже неоднорідно будеся розростати моє село, бо вже як є. У родині Кременів родилася дитина. Супер. А ну, порикаємо, що у нас там у школі. У школі нормально. Зачалася торговля. Мені везуть паленку. Де ота паленка буде лежати, правда, не знав. Раз буде просто туй на складові. Косі буде розгружати. Ой, а ну чекайте. Тетяна Артемівець померла від хвороби. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, сесе конець. Ти ще й не стара була. Любава та й Омелян обсталилися самі з утицьом. Вони, правда, не такі вже малі діти. Любаві 16 років, Омелянові 14. Рахуйте, через 2 роки Любава вже сягонна віддати дагде. Та й сіся двоє обстануть у хижі, в принципі, не так і піло. А й бо є проблема друга. У них місячний дохід лише 2,50. А податок на землю 2,25. Ось у них гониться зачати проблему з грішми споза того, що лише кось один у родині робить. Так, добре, що у нас тут із оранням нашим? Нормально все. Тут будуть булі, пшениця, то сесе. Що у нас там із ціками нашими? Добре, значить, всього будемо сокотити. Із цих хоч 2 свиней буду сокотити, а друге найся плодить. Запас корму 6 місяців. Поранно. Сись бурак, правда, доразся попортить. Так, гонець із Балакії прийшов. Сим нич не можемо продати інтересного. Айно. Такого я їм не буду продавати. Гібулі, мед. Та й в одних нич раз не куплю. Перебачте, раз нич видав. Так, розгрузили сюди ту паленку. Айно. Медовуха. Тут ще нікого не є. Значить, треба то десь продавати. У родині Тесленків народилася дитина. Ну, супер. Це такий родина з мого села. Святослав з одних із перших хижів 5 років назад. Ну, не з перших. Добре, значить, що мені з цим треба зробити? Туйки можна, наприклад, кабачки та й хрінь виверечі, а сюди туту медовуху 3000. Перевести айно. Тачкар із нароптачкою сяк. Значить, це перевезе сюди у комору і вже мож буде айно, бо воно вже буде продавати. Або десь буде продавати. Туйся що не продає. Капуста. Туйся риба не продає. Замість риби Туйся буде продавати медовуха. Та й готово. Так, мені сяде туй хибит арка сяка. Де там? Паради. Велика арка.
там. А ся як туй? Ага. Парад. Велика арка. А не можеш сяк на туто покласти. Тому сей сяк. Добре. Би було з обидвох боків. Та й ту і туди так покласти. А щоб прохід був через велику арку. Сяк, та й з цього боку теж. Ну, та друга не скоро ще буде, бо треба дерева зрубати. А так файно буде. Що у нас там з торговлею? Паютиное, балаки. Я все вже проникав. Все вже проникав, все неінтересно нас. Добре, туди заженемо цього барвінкове, поникаємо, що в них там доброго є. Так, хижа є. І зась місна родина тудися заселила. Добровіста і Марія. Ну, кажу, давно у мене не було нових хижів, та я вижу, що люди просто поміж собою все побирають тепер. Та до мене тепер нові родини раз не будуть заходити, мені треба ще хижі. Ну, прийшов гонець у Барвінкове. Значить, що їм треба? Поташ. Його теоретично може безконечно такою робити. Може мені построїти ще одну туту? Вовна, овчина, всяка лупина. Желізо в ній є. Можу одних купити 1000 желіза, аби не було, що я задері гнав туди. Того. Бо я їм ніч не можу продати. У мене сира не є. Як сироварню построїти? То мені треба ще один коровник буде. Видав. Виробництво. Сироварня. Виробництво масла, сиру та й сметани з молока. Ну, та й все такий. Таку і ту й треба класти. Ну, а нова родина перва за довгий час, за дуже довгий час. Треба ми ще один коровник. Треба ми буде ще один коровник. Так, тут хижіся ще кладуть. Що тут з водою? Тут з водою нормально. Болти туй. Маємо бути плюс-мінус нормально до болтів. Так, тут кацуря. І ну ж посудася тут не продає, ні? А буде. Шкляний посуд. Так, гонець із Мерфи прийшов. Що у вас там інтересного? А що вам треба? Сіль. 3000. Так, я так порозумів, аж сесі сіль не будуть брати. Та й сесі в паютиному теж сіль брати не будуть. Та я тогди... Ану ж вийдьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер.
Конкретний фраз. Ну, тут зась тут і бавлячі прийшли. А тут туди сіль не треба. Все, тут тиглу буду збирати. Та й то не знав, на що я тут тиглу збирав. Тиглу ніхто не бере. Я не знав. Не знав, на що я тут. Добре, никаме тут м'ясося ніде не продає чогось. А ну, можемо тут покласти ще одну туту. Не дуже міста є насправді. Так і дораз домак міста не є. Тут мож десь. Ні? Це не дуже. Тут мож. Неруна поверхня. Я ти кажу. Тут сяк мож. Так, замість теплого цуря ти можеш продавати, наприклад, курятину. Щину покласти сміло. А тут ще... Яка конина, я вас прошу. Яловичина. Може буде. Ну, і біля цього, ясне діло, треба лавицю. Даже не одну. Цяк. Ну, парада. Парада. Та й тут і хишка сяди кладує. А ну, прийде якось новий моє село. Ай, ну нова родина селиться. Єй, нова родина. Не миричі. Вечір нечисті, направду, бо соркані фраси, чудні фраси, нові фраси, конкретні фраси. Інтересно, це були якісь безконкретні фраси. Так, все каміння давно тут вибрали. Тут буде хишка, та й все буде. Всі дерева сюди обстануть. Так, далі хишка ся кладе. Треба мені більше людей. Направду інтересно, як то буде фунгувати, коли тут буде жити 2000 людей у всьому Варошові. Бо раз і себе з'юно село. Будемо никати, як то буде йти далі. Бо тим усім людям треба буде десь робити. Не хоч що. Торгуєш? Торгуєш. Треба нам у деркачі загнати. Там фурт. Є з ними що торгувати. Ну. Що у нас там? Гвіздя не є. Не є. Ага, бо не є угля. А чого не є угля? Кіт його є доста. Никите так. Ага, не є, не є. Направду не є. А мусимо маленько почекати. Туся вже довипалює зараз. Профітькаємо цей момент. Та й туй мені. Я не знаю, мені не треба сись. Мені не треба сись торговельний причал. Так, а ну йдім поникаємо. Недостатньо хмільних напоїв на місцевому ринку. Пактуйся продає. Медовуха. Медовуха продається. Що їм хибить? Чи треба якийсь другий алкоголь? Можемо. Паютино. Вижу вам там весело. Так, деркачі. Обув. Тисячка, забирай. Далі що? Угля 5000. Забирай. Мед. Не забирай. Яблука. Немного, айбо забирай. Ідімо паютино никати. Медовуха. Та в мене є, в принципі, медовуха. Треба мені другу паленку якусь. Це вже чекати, коли буде пиво. Із Мерфи прийшли, він мені нічого інтересного не продає. Хіба теплої цуря? Є в нього ще теплої цуря?
Ресурси, теплое. 800, нормально. Раз не треба. $1150. Особо не мало їм що й продасти. Бо сорканя. То би тися хотіло. Ага, зась місні прийшли та поженилися. І це я построїв, а чий кіко. Тут всі дві були. 1, 2, 3. 4, 5 хижів. 5 хижів їм построїв, із них лише 2 нові родинися заселили, а 3 ото попобиралися, оті, що в нього в селові вже жили. А цяк ото. Бо сте розуміли пріоритети. Та ну, строїться ще одна хижка, будемо бачити, як у них ото буде. Вам там, вижу, дуже весело. Без мене. Так, всі вже ходять за каменем. А ні, всі раз за вапном ходять. За каменем ще міст недостроєний. Порозуміємо? Строїться хишка. Так, ідемо никати, що у нас там із виробу скла. Ужевня 590. Так, паютиное прийшло. Я у вас брав медовуху, а вам я буду продавати раз видавнич. Так, визират. Цибулю. Цибулю мені треба на місний торг. Кобобо олій. У таких кількостях. Олій мож. Олій насправді мож буде продавати. І це то, що ти можеш збирати у величезних об'ємах. А де є олій? Не лій, а олій. Ага, бо там лише наявно є. Медуха, молоко, килимне олій. Значить, тут хоч 3000 собі покладу. О, ще нова родина. Із 6 уже то-то. 4 нові. Супер. Бо сорканя тоже, Таня теж підходить. О, ніщо вам робити, люди добрі. Ніщо вам робити. А не є у вас каміння, що желізної руди. О, можеш недорого купити желізної руди. 10 тисяч, наприклад. Це видкіть. Це із паютиного. Можеш купити желізної руди, а тут покласти то-то. Виробництво. Де є? Виробництво плавильня. Виробництво заліза та плавильня. А то треба якраз на березі строїти. Та можу ту плавильню. Мож там плавильню тут покласти. Та будемо мати порядок. Добре.
Можеш йти ти міняти ім'я. Бо Сорканя Каня, повне ім'я Константіна. Так, гонець із Балакії, зась. Що ми доброго повісти? Камінь я би от вас купив. Ушиток, який у вас є, такий. А так, нема у чим вас порадувати. Збрую з чимся не навчив чинити. Сьогодні теж ще много не є. Здоров. Що хочеш? Йдеш порадувати наших цимбурів на стрімові? Ні, йдеш? Ну добре. Константин хотів прийтися поздоровкати, а далі дорадився, що не йдеся поздоровкати. Но, прийшла вже родина і у Сесеї, у корчму, на кониць. Вони порозуміли, що в мене сятую медовуха продає. Но, будуть це мати. Вже закупили медовухи, нормально. Дров собі купили, айно. Так, треба, айно, все добре, що воно мені нагадало, що треба все нормально сохранити, жберегти. Великі піціцькі, айно. Раз вас лишав, бо туйка вонка такий файний дощ, а я якраз іще й не мав. А я якраз іще не мав. Добре. Так, тут до нас прийшов Константин. Ідеся тобі отклонити. Майся, загалиба, кажи, пока. Я автосейвам довіряв, або автосейви сохраняв лише автосейв. А я хочу періодично у основний сохраняти. Так, гонець із деркачів прийшов. Тут буде стандартний план. Шиткої угля. 1000 обуви. Просто би стабільно мати то гроші. А де у мене... А що мене так списало? Куди тільки повно пішло гроші? На платню? Ти що чиниш? Де? Ну, сугубо все на платню пішло. Дуже просів по грошах. Яблука 1437, айно. Та й мед 1482. Так, що у нас тут було? Пшениця вже не може рости. Що може? Посоняк не може, мусить бути пар. Тут що у нас? Пшениця може рости. Добре. Тут що у нас? Тут пшениця вже не буде. Ні, тут вже не буде гонна рости. Колопні? Ні. Та теж мусить пар. Ну, кампець. Ну, не буде. Що вже вчиню? Яке ти вмісто мене за Мегалем, бо він не похоронив все село, доки мене не є. Ага. Добре, яся щось дуже скільтував. І це все пішло на платню, якось щось мені не вірує. Ну я тепер у мінус 1400. А чого так? Що з цього року так сильно помінялося? Костя, йди геть. Будь добрий. Не лізь мені в погори. Це моя вода, у тебе там є друга. Та... Костя, ну ти серйозно? Іди геть. Дай мені покій. Будь добрий. Угу. Раз не дуже розумівся всі в економічній системі туйка. Ось, що я зробив недобрі? Це туйка я ще галичанин не знав, та ті видав.
Чись я не відкланював ось де гет. Ну, де я тут ту плавильню поклав був? Он сюди. Ну, то будеся далеко на роботу добирати, да, кому. Ну і сей спробує. Так, нова родина селиться у нас. Супер. Ти ще й нахижа, то вже ми потихеньку доцабали до 230 людей до раз. Так, ага, добре, значить, із свиньми у мене паради, плодяться гі має бути, значить, треба буде то м'ясо десь продавати. З коровами так само. Так, тут ще не виздихали. Може ще одну соливарню покласти, видав. Ану, виробництво. Соливарня. Я ти кажу. Чим там місто зайнято? Там ніч не є. Чим там може бути місто зайнято? Я вас прошу. Та най там буде. Ще й на соливарня, добре. Лишіться того і їдь геть виці. Ники. Кажи, чи ставленим позирачам, що ти тут гримиш. Хочеш утперти туту. Шифом. Ой. Так, щося у нас стало? Пішов реєструвати Галичани 257. Ну, тут лиш так фунгує. Значить, кладуться колодязі. Значить, єдинця вже поклав. А бадем го клав, десь туйка, ні? Айно, теж. Вода ся бере нічдо. На всіх. Води доста не буде. Круто. Ну, і далі будуть класти хмільник. Та буде в нього видав хміль. Так, розумію. Після хмільника буде в нього броварня. Там у мене в очереді ще й на школа, а у мене і сися ще не на 100% зайнята. Я міркую це то раціонально. Видав нормально. Так, можеш підняти налог на сього. Так, ресурс, скарбниця. Податок на цирюльні. Даже сяк можеш покласти. 24%. Податок на корчму теж підняти.
Так, гонець із Балакії. Що там у нас? Мед? Меда ще не є. Олій 400, щось слабо. Щось дуже слабо. Те праснич, а в одних нич не беру. Желізо в ній є? Є. А, те мені вже треба ту плавильню потихо тручати, бо я вже із руди сам собі желізо плавив. Ну. Так, там вижу вже фрази самі з собою говорять. Ну, то й люди ходять уже й сюди. Не знав, де йому то найблизько. Куди то вони ходять. Йо, як ріже очі, я вам кажу. Ну, вже потихо звожу. Ну, видиш, галичани на сесії казали, що вони гиби ще строять сесю, що тут вже конкретні роботи ся ведуть. А на слідуючу постройку вони вже звозять ресурси. Та можеш казати, що вони дві нараз строяться. Очікування на новий сезон. Добре. Працівники хмільника саджатимуть хміль кожної весни. Сезон саджання триває з березня по травень. Хміль готовий до збору врожаю за 4 місяці. Супер. Будемо видіти, це достами буде того хміля, і це треба буде мені ще хмільники класти. Фрасося сважав, що близького не було. Даже не знав, це смішно, це ні, просто чудно. Так. Колопінь, кажете, не є у вас. На складові, направду, вже ніч не є. І 4-та дитина родилася у родині коню. А їхній старший син Гордій уже даже своїх 2 дітей має. Уже давно живе на другому березі ріки. Читав? Читав, ну. Так, сися броварня довго ся буде класти. Тут треба і тиглу. Благо, тигла тут таку нараз є. І далі будуться звозити ресурси вже на ісе. Айно, як ся сюди звезуть усі. Каміння. Кіковня каміння є. Ресурси. ККК. Щось залить. Ну я не знав, що з цим робити. Камінь. 4800. То ресурс, який мені фур треба буде докуповувати, бо його на карті вже тут дораз не є. Тут ще маленького, то треба місто класти. То скоро буде на очереді. Началося. А ну, чекайте. Сісь чоловік де йде? Ага, і ця жона, котра жиє туй, а робить таку хмільникові. Та файно тую якраз по цьому мостові кожен день на роботу ходити. Ей, паранно. Так, гонець із Балакії прийшов. Сьому раз не мав що продати, слухай. 94 металеві частини хіба. О, камінь в одних куплю. Ти раз готово. Сірку, будь добрий, не лізь у то-то.
у шифон. Чуєш? Не лізь у шифон. Так, у родині Буцьків родилася дитина. Ну чекайте, де то було? Родина Буцьків, ту є. А у всіх що? А у всіх, слухайте, непогано ще сеймаут. Статок у них ще 240. Хоч жона і умерла в родині, айбо, ну, мауться добрі. Та бо люба ніде не робить, айбо раз і не мусить, да. Що, води кажете, ні? Та й туй маєте колодязь. Туй би дав було ще не піло покласти один. З каміння ацикай. Так і туйка. Туйки покладу колодязь, а коло нього лавицю. Айно. Тут вижу, із водою страшна біда у всіх людей. Так, то вже скоро ярся зачне. Що, Сірку, тися прийшов сюди полащити? Та пойся вкажи людям у монітор. Не хоч? Хоч ти просто лежати? Ну, лежи. Не знав, це все зафунгує, а ну. Видите його там? Ліг собі. Так, ну, у мене ся вже ярь зачало, у мене вже 239 чоловік тут жиє. Закися строїть броварня, мені треба думати, де у мене ще будуть жити люди. Тут, видав, буду класти вже тут і кам'яні хижі. Кам'яниця 2 поверхи, плюс крамниця. Так. Як ото у мене будеся планувати? Кам'яниця 2 поверхи, 3 поверхи. Ні, зачнемо з двохетажних туй. Цяка хишка би була. Єдна. Та й друга. Будемо никати, як це буде строїти. Раз це тут кладе броварня, а на плавильню вже почали звозити ресурси. Супер. Школу, видав, можеш раз посунути. Інтересно, кілька родин буде жити у цих хишках. Не є тачка, аби доправити свиню? Та тут тачкарня. Що, не встигають? Так, із Мерфи прийшов. Усього, видав, теплої цуря треба купувати, айно. Теплої цуря 600. Олов раз не є. Добрі. Так,
все дуже чудно. Поблизу немає тачки, щоб доправити свиню. В транспорт і торгівля. Ой, не то. Тачкарню ще одну класти, це що? Бо вже є настоять. Так, уй-туй. Правда, треба їх на ремонт. Або їх по недостатньо металевих частин для налагодження. Татуй суд. Виробляються. Виробляються металеві частини. Дораз все буде. Значить, я не можу зарізати свиню, бо не є тачки, бо тут ту свиню туди доправити. Будеться десь свинина продавати. Свинина та й солонина. Таку треба із цього боку теж покласти. Так, замість огірків буде швинина та й солонина. Рибася тут вже десь продає такої. Та буде нормально. Тут теж треба ремонтувати. Та вшитка задержка за цими металевими частинами. І це вже можеш видав ще одну кузню собі класти. Виробництво. Ковальня. Мені направду треба ще одну кузню. Так визирати. Такої піляси десь класти. Недалеко. Наприклад, туй. Тут у мене такий індустріальний район. Кілько можеш цю броварню строїти? Виробництво пива складається з кількох етапів. Спершу хміль сушиться, а ячмінь пророщується. Ага. Мені треба ячмінь мати, в мене ячменя не є. А ну чекайте. Так, я можу тут ще на поле дати. Задіяти. Тут буде ячмінь. Добре. Я щось і не подумав, що мені треба ячмінь. А ну далі. Ячмінь пророщується та сушиться. Отриманий хміль та ячмінний солод вариться у водяній суміші, після чого ферментується протягом місяця. Пиво виготовляється партіями. Оберіть кількість пива, що вироблятиметься в одній партії, та кількість партій. Зауважте, що для цього виробника потрібна саме питна вода, тому постачання складки неможливе. Поняв? Порозумів? Завто туй коло вас мусить бути ще один колодязь. Не сякий, а такий нормальний. А цякий. А цякий лиш туй. Ну вшиткове фрасове село з нього ся збиткує, ні? Бо він не такий гіт, він не конкретний фраз, він іншакий. А всі знають, що іншаких ніхто не любить. Що? Бо і тут була вода, ні? Ну, тут є одна криниця, та й тут є одна криниця.
Тут треба забрати, бо на виробництво не брали. Та вони складки туди май будуть брати. У родині Шраменків уродилася дитина. Я й не знав, що в мене такий суд. Шраменки, слухай, вже 3 роди тобі живуть. Та й добріся маут, хоч статок у них невеликий, або місячний доход у них 5, а за землю платять лише 2. Нормально. Так, барвінкове. Куплю у вас спаленки. 1500. Ні, 2000. Нормально. Ні, 1500. А вам продам. Ніщо вам і продати. У мене тільки поташа ще не є. Хотівня поташарня сися, а поташарня 25. Ой. Та й сільця щось не складує дуже, слабенькося вироблять. Зато ще й на соливарню кладу, бо у мене були запаси соли. Такий фраз гівшитки другі. Правду кажеш. Правду кажеш. Всі сте однакі. Ну, це комедія. Так, свини вже 27, а різати їх далі не можу, ні? Поблизу немає тачки, щоб доправити свиню. Тачкарня слабенька, ясно. Недостатньо металевих частин, ясно. Я знав, що я зроблю. Туйка, де металеві частини, і все заберу гет. Не буду я їх продавати раз, буду на тачкарню сюди. Так, тут треба косити. Ще й видав. Що в мене з сіном? Сіно в мене так нормально, я бою. Сись обуріх ще пустий, або сись фурт повний. Щось я тільки не хуснує зараз. Значить, запас корму менше місяця, а ся місяця вже не любить. Так, мені треба туди ще й тачкарню класти, бо це не діло. Я серйозно, мені треба ще й тачкарню. Таку і піляси її видав. Оцяк, ні? А от десь май сюди. Як би то було? Бо то й нікому не мішало, і би файно було. Та лиш туй десь. І тут ту тачкарню в пріоритет зась мусить пхати спереду шиткам. Ну, бо як так? Йой-йой-йой. Казаємо братові, один фраз се зве. Єнакий фраз. Вже треба з тим чудаком щось робити, бо ганьба. Розумієш? Просто ганьба от такого невошкаленого самарчати. Отець кінь би жив, та не бійся, мав би він раду. Ну. Сяк у вас. Вижу, у вас там у фрасовому у фрасовому соціумові у вас дуже тяжко. Та що, покладеся до тачкарня. Туйся вже докладує бриварня. Або в мене ще й хміль не готовий. Когось може ще на роботу взяти. Туй я би віддав лише жін брав. Ну,
Броварня готова. Тут ми треба хоч 2 людей. Максимальна кількість партій 3, розмір партії 5. Тобто все видав нормально. Або то ще коли буде, колись ще достроїти. Тачкарня. У мене село таке дуже некомпактне. І це правда, що село дуже некомпактне, дуже розметано. Мені це так видить. Так, гонець з Балакії. Мед вам не продам, олію вам не продам, ніч вам туди раз не продам. Їдь гет. А це є в мене у самого шкура, слухайте. Ш. Шкура, 14. Та мені ще й купити треба, не або продавати. А каміння куплю. Я буду чекати гонця з деркачів, та я сам зажену. Очередь на постройку зась кілометрова, плани, аероплани. Знати би, що чинити. Но за нинішній стрім уже ми підняли людність з 200 чоловік на 242. Не капець як много, або вже не піло, так я си думаю. Проблеми з постачанням корму. Чого? А чого проблеми з постачанням корму? Бо його не є? Бо ніщо й місце дати? А цибулю та й чеснок вони видав їсти не будуть. Добрім порозумів? Ти не можеш їх просто вирізати, бо не є тачки. Ах, Мари, я вам зелені. Не я вас купити їдіння. Муки там, вадьбуль. Можу у вас купити 2000 буль. А я вам таги все. Угля 5000. Обуви, таги все 1000. Може мені третю робітницю треба, бо щось 2 мало. О, знайшовся третій. Горнослав. Чиніть тачки, будьте добрі. Дуже вас прошу. У мене, да, як чудно все наплановано. Гонець із Барвінкового прийшов. Ага, це тут і кому я ніч не годен продати. Можу в них купити гречки маленько. Бо не було ж задрі прийшли. Та 2000 гречки куплю, вона не така дорога.
Ні, 2000. Teraz доста. Тут проблем ніяких раз не є. Всі двоє, ну, другого раз не є, але другий скоро видав появиться на роботу. Що там з тачкарями? Є проблеми з цими металевими частинами. Чого? Бо їх тут на складі 11. Туйся чинять. Стабільно. Так, я хотів там ще одну малу комору класти. Менша комора. Вона була, наприклад, туй. Туйся доти строїть плавильня, то та. Так, у мене з людьми якби все добрі. Що, треба ще одного? Ну. Треба ми ще люди. Треба ми ще хижі, значить. Сяк можеш покласти. А туй сяк. Цяк, будуємо маленько пріоритетом. Так, це що? Барвінкове? А ми у них вже щось брали перше. Айно. А їм раз ніщо продати, бо я звірину таку ще не заготовлював. У мене ще овець не є. Угу. Добре, добруничку. Та не є біда. Пойте пак ще. І ви, і Цімборова. Так, збирається пшениця. Добрі. Ну що, доні? Кампець. Кілько там того є. Так, якся там мають наші цирюльники? Гроші мають до блуду. У родині Маковіїв родилася дитина. Всіх знаємо. І сіся давно тут поселили. Тачкарня, порядок. Тачкарня порядок, тачкарня слабенько. Ну тут вже хоч маленькося розглотило. Поблизу немає тачки, щоб доправити свиню. Я ти кажу, то в тебе так і тут під боком тачкарня. Де субсисі? Ну, межа поголів'я 20, у мене тепер 25. Я навіть помаркував многих аж
завнадіти їх, а не везуть, бо кажуть, то ж не є тачка, ну я в шокові. Тут 3 тачки стоять. Олесь Сюсюра помер від хвороби. Я ти кажу. Ну, тепер цим буде нелегко. Тепер цим буде нелегко. Тепер цим буде нелегко, бо у них податок на землю виходить більший, як місячний доход. Не знаю, як вони з тим будуть наробляти. Прийшов гонець із Паютиного. Що вам можу продати вапна? І це варіант, між іншим. Ану, вапно можу й держати. Вапно. Хоч 3000. Ей, здоров. Та файно. У мене, коротше, є ціль, ось я буду все село розвивати, доки у ньому не буде жити 2000 людей. 2000 людей. Ну, у мене раз 243. І що я інтересного построїв? Я построїв броварню. Я буду варити пиво. Це броварня. У мене вже є перший урожай хміля. Все добрі. Розвиваємося потихеньку. А ти як? Ти вже завтра то? Завтра вже утікаєш? А що я хотів? Ага, я хотів то. Вапно. Значить, вапно їм продавати. А де воно вже пропало? А, тут є. Яблука, морков, цибуля, солонина. Супер. І улій. Олов раз мав он 150. Не дуже вигодно. Ну йо. А, такий в 5 рано. В 5:20 рано. Ну. Та як ти дома посидів? Добрі? Тих пару днів вийшло в тебе такий. То ти коли у вівторок ти прийшов, а вже все. Колись ми ся виділи в середу. Тобто позавчора було. Так мало часу. Так ото утікати. Я ти кажу. Ну, хотіло бися більше. Та що, раз будемося надіяти, ось прийдеш до нас іще дуже скоро. Очікування на новий сезон. Угу. Так, грудень, січень, лютий забираємо гет. То буде поза сезоном. Та на зиму можеш пускати робітників гет. А що в мене з тим алкоголем? Так, там нам привезли були 1200 палин косий. 2000 най буде на складі обмеження. А де в мене там тут продавало? Так, тут свинина та й сало продається, супер. А де в мене там молоко? О! Тут замість соли може. А куди сіль туди? Олій, гречка, яблука, борошно. Цибуля. Нігде ся цибуля більш не продає. Замість цибулі, то до тут будемо продавати ще горілку. Нормально буде. Ого. А що в них так тяжко? Так, скарбниця. Податок. Так, стоп. Податок на корчми. Туди здоймемо. Окей, біжу спати. Все, давай.
Щасливої, Політушка. Радий був видіти. Ай. Ага, податок минулого місяця 16, а значить, у мене був налог в процентах. Це в процентах налог, айно? Так, в мене зась мінусовий прибуток чогось. Вапнося потихеньку чинить, то понятно. Так, Туся Нико не жаліє, у всіх нормально все. Доходи 12? А, там тут Владислава ще робить. І сі двоє рибу і маут. Так, щось там недобрі. Ага, тут не може рости пшениця. Та колопні сидіть. А вать гречку. Колопні. Добре. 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 Так, з водою проблема. А тут колодязь є у вас перед хижою. Має бути все нормально. Так, тут тачки, порядок, тут тачки, порядок. Свині їсти мають доста. Добрі. Це ріжуться. Сира солонина. Добре. А десь воно продавати буде? Видався нараз везе на міста десь, ні? Десь продає. Свинина, сало. Ну, порядок тут. Так, тут ще довержемо десь. Це ні, це тут десь. Авто заповнити. Лавицю біля того, та й порядок. Ну, файно. Так, і то вже дорос 11 годин. Жберігти, великі підсіцькі. Ну, плавильня почтися достроїла. Будемо никати, як ото тут буде фунгувати. У мене є повно всього. Желізної руди, вона ся там буде переплавляти. Самое желізо у мене десь тут на складові. Айно. Ну. Плавильня виробляє залізо шляхом нагрівання залізної руди в печі, що топиться вугіллям. Вона будується у вигляді водяного млина, який використовує кам'яну греблю для спрямування потоку води на водяне колесо. Колесо, у свою чергу, приводить у рух міхи. Ясно. На виробник кожної одиниці заліза йде 5 одиниць вугілля, 5 одиниць залізної руди. Наявність течії є обов'язково для водяного млина. Зауважте, що гребля плавильні перегороджуватиме шлях торговельних та рибальських човнів. Тому може знадобитися розважливе планування під час вибору місця. Добре. Ну, я все правильно зробив. Видав. Так, гонець із Паютиного прийшов, а я їм ніч не можу продавати. Вапно 1000 вже встиг назбирати. Все можу відправити. А пива в мене ще не є. Ну, пиво в мене скоро вже буде. Так, треба поникати, що тут у мене в броварні. Ячмінь, хміль. А де у мене буде пиво в перспективі? Так, ой туй видав, ні? Так, туй яблука не йдуть, огірки туй не йдуть, мед туй не йде. Туй у мене туди буде ще пиво. Пиво
3000. То ще буде не скоро, бо ще лиш ячмінь лиш доставляють. Він у мене лиш дозрів. Ну ячмінь лиш привезли. Так, треба вже серйозну артилерію підключати. Дозволяє переміщення ресурсів 3 возами. Мені і все треба. Стіло. Все вже може бути туй. А от де? Сюди треба. Буду пробувати на... Файно маю заколку. Дякую, дякую. Ото би волосся в очі не падало. Так, де я там тут ковальня, стіло. Вози дозволяють ефективно переміщувати містом великі вантажі. Після закінчення будівництва нового стіла ви можете замовити новий віз, натиснувши кнопку перевезення 3 типів, кожен з яких має вмикати в панелі властивостей. Постачати матеріали до будівельних майданчиків відповідно до черги будівництва. Постачати ресурси до будівель, у яких обрано возом, в обсяг постачання. Виконувати особливі накази. Ви можете вказати мінімальну. Ну, так. Коня. Я думав, там воли будуть, а не коні. Бо в мене коней не є. Може я попилувався мало з цим. Ну, буде видко. Так, то вже темна осінь. Що в мене там з олеєм? Слабенько. А з цурям? Слабенько. Не так все шиковно йде, як я собі думав. Та й куди у мене втікли всі гроші? Мінус 1300, слухайте. Щося такого страшного стало всі 2 минулі роки? Заробітна плата. Імпорт. Ну, імпорт не такий критичний. З Балакії прийшли, добре. Можу їм продати 350 олову. Можу їм продасти 1862 меда. Та й на сьому дораз конець. Ти куплю у них каміння. Йой. Так, тут зась місні поудавалися. Пібралися. Все достроїть та видав. Зась будуть немісні. Так, далі там буде міст. Далі буде той колодязь. А далі вже будемо хижу з каміння класти, никати. Як ото буде визирати. Це доста чудно, чого умерли усіх 2 хижах за шором. А, може в них щось... Екологія тут якась паскудна. Може бути щось таке, ні? Це не може. Так, що у нас там у деркачах? Ну, вас я люблю.
Тут фурт єно, гречка, обув, яблука 2000, ой, 2050 єно. Паленку вам раз не буду продавати, бо мені треба. Ти раз конець. А то й можеш попробувати вшитко. Вшиток угиль. А сюди навести більше. Поглятуй до блуду. Так, перемістити ресурси тачкою. Камінь 846. На склад. Ну, хишка сяди кладе, будемо видіти, коли неї прийде жити. Ну, і зась із місних. Ніко новий не прийшов. Ай-яй-яй-яй. Добре, вже докладіть тот міст. Та й пак колодязь. Та пак будемо класти тут у хижу з каміння, будемо видіти, що там. Далі. Як то буде визирати? На два боки. А цяк. Тут кітіната, тут буде друга. Тут буде третя, тут має бути тут та углова. Розвиваємо потихеньку село, мусимо. Так, тут на роботу ще ніко не прийшов. Тут видав не є сезона. Айно. Значить, січень, лютий та й грудень буде поза сезоном, а так троє людей треба буде. Постачання. Та що, чиниться вже пиво, це не чиниться? Ні, дотепер збирати сировина. Кампець, я засушоковий ячменя, у мене тільки не є, це що? Направду, така гібуня не є тільки ячменя. Так, мені тут туди треба ще одну ферму. Виробництво, ферма. У мене тут буде ще одна ферма. Ну, вона тут буде не скоро. Йо, як не скоро. Тут ячмінь буде. Гречка, пшениця, тут ячмінь ліпше покласти. Пшениця добрі. Булі най будуть. Посоняк. Гречка. Пшениця, колопні, добре. Так, балакія. Я їм що продав? Олай та й мед та й більш нич? У мене ніч не є. Куплю від них того каміння, маленько та й порядок.
Забрав їм тут 5000 соли. Кому? Ковня сіль брав. Не помню. Ой, бо маленьком се вже вернув по грошах. Ну, дораз уже будемо єрювати. Парада. Поклались ми міст. Покладеться сись колодязь, та вже на конець будемо строїти сесі хижі з каміння. Бодай би ми лиш застало ресурса. Хоч і ну я вже покладу. У мене іпенці з каміння вже є хижа. Цирюльня. О, якся мають корчмарі мої. Не, слабенько. Треба їм видав ще маленько знизити налог. Ну, і буде так. Ну, сись колодязь тут буде давати воду таку і на сесе. Так розумію. Ну, зачалося. Звозять ресурси. Що є, сірку? Сидить тут біля мене. Ну, чиніть да, що хочу видіти. Це фундамент зачали класти. Круто. Із каміння. Мені дуже інтересно. Так, ну, у селові вшитко в порядку. Айно. Так, там на фермах не треба мов поміч, не треба, там все добрі. Туйка все добрі. Туйка все добрі. Курися чогось не плодять лише. Ну добре, я хочу поникати, як будуть кам'яну хижу класти. Ну, вже і скла маленько принесли, добре. А на сесі малий хижки, значить, скло не треба було? У них там що, просто пусті ямки? Як у вас тут озеро вчинені без скла? Добре, кам'яний фундамент, поміст. Чекайте, гонець прийшов із Барвінкового. А я їм зась не мав що продасти. Поташа в мене не є. Та й сира в мене не є. У мене... А я сироварню... Ферма... Коровник... Я сироварню зачинав класти. Ні, я сироварню так і не почав класти. А, я зато другий коровник почав класти. О, щоб се сироварню вчинив. Ага. Ну то ще буде не скоро. Це значить, я їм не мав що продасти. Добре, дім поникаємо, що у нас тут із цими. А, ще ся ніко не знайшов на роботу. Ясно. Ще ся ніко не знайшов на роботу. Тарас поникаємо, як построїти ту хижу. Може, Косько прийде сюди жити та піде на роботу таку і на то на плавильню, бо їм все желізо чинив. Ну, інтересно мені кати, як все вчинено. Ну, кладіть хижу, хочу видіти. Так, що там ще привезли? Пісок якийсь? Ну, направду, піска привезли. Тигла, вапна, піску, та й скло ще везуть. О, зачинав тягнути стіни. Добре. Ага, та й два входи, видите? Перший, другий. Це значить на дві родини буде це як?
Досить такий непростий процес, я вижу. Файно продуманий. Не любить мися, правда, що вони крізь стіни ходять. Або то видав вже не поможу їм. А де тут Аллаші? Як вони тут? Ну, перший... А, тут сут Аллаші, добре. Лише чудно, що вони перший етаж до кінця без Аллаші витягнули. Ну, другий поверх, поміст. Добре. Далі, добре. Ну, далі витяглися Аллаші, добре. Всяк мало бути. Ну, і кілька родин тут буде жити, мені інтересно. Щось за бараки будуть. А, то вже навозять на слідучу. І сю ще не доробили, вже везуть на слідучу. Видите, всяко то фунгує. Ну, і тут вже буде під, ну. А, ну лише я не вижу, як вони то там у нух вже поділили. Ож. На кількось буде родин. Якся там люди розміщати будуть? Не знаємо. Теоретично тут би 4 квартири гомне бути. А, ну, 4 квартирі, 4 родини. Невеликі. Та й під у них є. Єден на всіх. Но. Айно. Помешкання 1. Родина підгірних. На 4 квартири. Круто, круто. І ще 3 слобідні. Кампець. Родина підгірних, все двоєся просто тут і підбрали. Купують собі якісь ресурси. Круто. Це значить, є на хишка, 4 родини. Я тут можу вчинити такий індустріальний райончик. Так, вагнеться з деркачів. О, деркачі, це мої гроші. Угля. Обув, лише 1000, правда. Олов не є, меда не є, яблук не є, даже чудно мало. Та що, та ніч вам не продам. Шкура, треба мені шкуру, ану. Ресурс, шкуру треба. Треба. Епін не 3000, 1500 мені доста буде. Ну, парада. Та файно. Чекаємо, колись нові родини заселять. А в мене тут і друга хишка виросте. Ну, та й все буде файно, значить, тут у мене вже буде жити много більше людей. І вони будуть гони робити, де мені треба. Лиш неясно, вже травень місяць, а тут ніхто на роботу не йде. Та ну, киніть собою. Родина Боднарів. Ой, сі лиш зайшли. А, ні, сі теж з мого села. Кампець, усі йдуть на квартиру. Айбо сі не платять податок на землю. Татуй неоднозначно. Я тут видав дали на зась. Та туйся лиш побирав сесі з мого села. Туйся ніко новини заселив. Це не чесно. Сяк нечесно. Або никати, у них 2 входи до хиш. Значить, 2 квартири з одного боку, 2 квартири з другого. На, ти 4-й. 4 родини так і підбралися з місних. Ну, пак, десь мусять. Це якби правильно. То моя проблема, що я їм доста хижів не поклав. Ну, нич, кладеся. Скоро буде. Треба нові родини, би заїжджали.
Ну, того року був він мінус 1000, цього року плюс 2000. Не знаю, як це фунгує. Так, сим може вапна повести. Олоуня раз не є, яблукуня там раз не є. А яблук може би ще настроїти. То паютино регулярно завозити. Бо в мене тут раз лише є насися. Один сад із яблуками. А можу би посадити спокійно ще один. Так, виробництво, сад. Оцяк. Ну. Строїться далі хишка. Значить, усів сугубо мої. Капець, сугубо мої се поселили. Я в шокові. Побиралися 4 родини свіжі. Вони лише чекали. Їм просто нігде було жити. Вони бися так давно пібрали. Що, не є вас стигло? Як ото? Туй. Ага. Нула. Нула. Ого, у мене ся кінчала тигла. Кого би міг подумати? Капець. Слухайте. Не встигатися. Я думав, що у мене тигли 1 мільйон, а оказується, що не так усе легко. Так, тут дотепер ячмінь не забрали. Все вже зберуть. Койсисі зберуть. Койсись достигне. Ага, а тут і шкуродем хотів розміщати. Тут їм хотів... А, є склад. Йой, він в очереді так далеко, треба його посунути. Гонець із Балакії прийшов, добре, а вам що можу продати? Медуня щось не ходовий, металеві частини не ходове. Олій, та ніч вам не продам, а що купити? Желізо видав раз не буду брати. Ресурси. Угу. Желізання немного. Направду, треба би взяти маленько. Візьму раз 1000. Воно недорого. Бо я раз не розумів, чого в мене тут люди не роблять. Не впою, бо може далеко їм ходити, бо за камінням сюди ходять. Та мали би. Хоч може їм направду далеко. Ну то я тепер вже не дізнався. То хіба тут треба було класти? А я міг? Ну, я міг тут покласти кампець. Я можу тут покласти.
А сесю розібрати можу? Можу. Ой. Який кіцяка. Сконя tu gazdівство. Ну, добре. Угу. А, туйся косить, бо туй треба волам їсти. Думаємося, що то там. Це що? А, колодязь. Тут теж може буде кам'яну хишку покласти, ні? А цяк. Є на неї місто. Є на неї місто нормально. Є на неї місто нормально. Нормально. Добре. Всякий буде. То ще буде не скоро, ясне діло. Бо туйка і сил біда. Сю розбираємо. Сю строїмо. А де іся в очереди? Не вижу її. Вижу її. Добре. Ай, ну файний стрім, бо треба йти спати. Я дораз буду теж сохраняти. Дораз має. Ще піціцько тут по газду і далі можеш іти гет. Так. І клопні не можеш. І ячмінь не можеш. Та туди вже ніч. Та туди вже пар. Ко би знав, що буде яка біда з сил плавильня, на неї не будуть йти просто люди робити. Ну, та й свистатися. Та буде тут майблизько. Так, у родині всіх родилася дитина, добрі. Ся на демонтаж, ся на постройку, ся на постройку. А де тут люди? Туся щось робить? Раз нич. Бо нігде взяти тиглу. Або тигла по-піціцьки чиниться. Ні? Айно. Тиглася по-піціцьки чинить. Значить, скоро буде. А що з цим складом? Будете його класти це як? Дем'ян Миловар помер від хвороби. Шкода. Шкода. Родина втратила пасічника. А чого він умер від хвороби, кіть у нас тут є цирюльня. Якась добре має. Це може мені треба ще одну цирюльню покласти? А це добра ідея. Здоров'я, цирюльня.
Туйки покладемо цирульню. Ото на далеку будучність. Дякую за веселий вечір. Добруничку. Айно. І вам теж дякую, що прийшли сте поникати. Ми тут будемо чита ОСС село розвивати в ближайшій перспективі. Так, де у мене там карта світу? Мені треба... Що? Мені треба в деркачі загнати. Так, і з цим полем теж проблема. Пшениця не може, а ячмінь може? Може, супер. То так кровляча многоножка, я з тим не можу. Так, що, Туся буде навозити новий угіль? Бо дров доста має бути. Ну, тут вже докладу відхожу. А ну, це зайдуть нові люди. Це зайдуть нові люди. Так, і нараз. Єдні вжеся віддали. Ага, вжеся пібрали. Гонець прибув до деркачів. Значить, 7 зась угля. 7 зась обув. У мене тут стабільна схема. Я в одних шкуру. Я їм яблука 1786. Та я їм меду. На цей раз уже мало. Олову лиш 700, ну то нормально. Все. Експорт пішов. Так, тепер никайме це сюди прийдуть на конець. Так, розбирають плавильню, добре. Гонець із Балаклії прийшов. Ну супер. А я ти якраз ніч не мав продати. Каміння від вас куплю. О, нова родина, наконець. Наконець, лиш кажу, то ж з Ідіньом проблема. Ковто каже. Ага, і сі щось пібрали, кажу, то ж ніщо їсти зробити. Поки бутуй. Суд магазинчика, никайте. Такить вам ся не любите, я вам так уйтуй на строву. Так уйтуй. Автоматично. Кося мусить знайти. Ну, тут ще одна нова родина. Заселилися всі. Але ж усіх проблема, які місні. Так, цю плавильню мусив розібрати, бо вона дуже далеко. Я не продумав все. Ту їм, направду, буде ближче на роботу ходити. Ото моє планування недобре було. Ну і так, потихо, то у мене вже дуже немало людей. Дуже немало людей. І все нові. І все нові. І все нові. Значить, лише є одна родина з 4, які живуть у новій хижі. Ото пібралися місні, а другі нові зайшли. Вже у мене 259 чоловік. Файно, файно. Супер.
Так, тут ще один болтик покладемо. Ясно. Тут не є така густа торгова зона. Переломно. Ого. Сякого я ще не видів. І що з ним тепер буде? Дома сидить. І не може робити тепер. Ага. Ну ось це тяжко. А не можуть му цирюльні помочи? Не знаємо. Так, добре. Гонець із Балакії прийшов. Ніч нового. Ніч нового. Желізо. Що в мене є? У мене ще є. Добрі. Дякуємо, з Балакії ніч не треба. Демонтаж. Далися буде класти ще й наковальня. Менша комора. Дали зась хижі. Супер. Файно так. Так, цього року зась щось неясно, як у мене з... У мене, видите, прибутки, видатки, ці дуже екстремні. Ну, бо радує мене, що тепер їм фурт у плюсі. Так, добре, що у нас там? Друга соливарня ще не скоро буде строїти. Уже почти розібрався цю плавильню. Класно вони придумали з цим демонтажом. Так, туся вже кінчать потихо камінь. Так, де вони його носять? Камінярня. Тут 4000, тут у є ще один склад на 2000. Ясно. Так, як це мають CC? У всіх іще плюсовий доход, а у всіх уже мінусовий доход. Або вони і так чогось мають добрі. Аж у них статок більше 200.
Ну, я би казав, що в мене процентно населення маленько збідніло від того, як воно у мене було, коли було 200. Бо то до більший процент людей мав 100+. Або я видав, ще вартує рахувати, ось у мене много дітися народило. Вони ся видав не рахують, то. Никайте, у мене молодих людей дуже много. Молодих. Процентно більше, як людей там 30+. Мені треба міркувати, що тим людям треба буде десь заселити скоро. Десь треба буде. Так, гонець із Мерфи прийшов. Вапна не хочете? Соли. О. Соли. Путково. Улій. Раз, нет. Добре, так нормально. Значить, що? Мені треба буде думати, де ті люди будуть жити. Значить, це дуже добре я придумав із цими кам'яними хижами на много квартир. Бо тим молодим людям треба буде десь жити. Дуже скоро. Угу. Ще один синогу вломив, кампець. Або никайте, як шиковно домійде. Це він з переломом ноги, як він скоро домійде. Ой, не смішіть, ні. Ну, і всіхся дітей народила. Розумієте, ні? Так, то їм треба якусь альтанку, це щось таке. Просто щелавець. Тут буде пак школа. У мене вже зарезервоване місто. Так, комора. Угу. Айно. Тут цибулю повно купують від місних, а не продають її. Це не добра ідея. Так, йо. Добре, туй можеш вестися в Паютино. Так, сонце на небі не рухається, цикл зима-літо присутній. Можна зробити висновок, що їхня планетка вертається навколо сонця за стільки ж часу, за скільки навколо своєї осі, тому у них круглий рік день. Ну тут не є ночі, що доста інтересно фунгує. Зима-літо, бо планета має еліптичну орбіту, і ціла планета то ближче до сонця, то далі. This is really smart, я те так уповім. Так, треба купити ще 2500 медовуха. Ну, а їм можеш продавати цибулю. Чого я так не подумав? Вапно. Пиво. Пиво ще не дуже є. Пиво десь я мало продавати.
Пиво тут є. А десь воно буде продавати? Тут є? Є. Добре. Нормально. Ти можеш ще одну меншу комору таку построїти теж. Швидкості ходьби людей можна зробити висновок, що цей рік в них дуже коротенький. Наприклад, кладуть хижу тиждень і ніхто не змучується і не йде спати. Їхній тиждень це як наш день максимум. Ну, тут і такий інтересний цикл. Нестандартний. Так, усіх можеш купити паленки. 1500 теж. І желіза раз не будемо, видав, купувати. Ні, желіза раз не будемо купувати. А туй яблука та й цибулю збирати будемо. Цибуля 4000, наприклад. Та й яблука. Це не будемо яблука збирати тут. Не будемо. Так, тут зась у деркачі треба заганяти. У родині Лещенків народилась дитина. Тут дуже много дітей, дуже много молодих. Мені треба їх буде десь селити. І всі кам'яниці тут будуть дуже на хосен. Так. Це буде така доста ізольована хижа насправді. Так, деркачі 7000 нормально. Обув 1000. Меда вам раз не мав, яблук вам раз не мав, паленку вам раз не можу продавати. Ну то нормально. Так. Айно, значить, в цій ще 2000 угля треба перевести сюди. Добре. А що з цим лієм чинити? Куди його можеш? На що він є? Його на масло видав, ні? Не на масло, господичку, на мило. Миловарня. Можу миловарню покласти. Тут в індустріальному районові. Це що? Ага, це мені раз не треба. Данило Буцько помер від хвороби. Ну, кампець. Шкода. У цих трьох хижах за шором кось умер. Там щось недобрі із... Там щось глобально недобрі. Так мені сидить. О, Зася тигла кінчила. Не встигав тиглу виробляти.
Вже звозять ресурси на слідуючу хишку. Супер. Так, у Несвітайлів народилась дитина. Супер. Радий за вас. Так, гонець із Мерв. Всього раз не мав. Путково мав. Соли. Тільки мав. Що вони ще такого інтересного купують? Солонину. Мені раз собі треба. Сушена риба. Як би забустити виробництво тигли. Єден захворів та й позаражав других. Не знаємо. Ну, факт того, аж усіх трьох хижах ники за шором кусь умер. Одна, друга, третя. Такі молоді не вмирали в других містах ніде. Дуже непривично. То мені, видав, треба ще одну корчму буде класти. Дистуй. Так, гонець із Барвінкового прийшов. А, це ті, котрим я ніч не можу продати. Бо в мене вже й желіза не є. Та вартує, видав, купити. Вартує купити. Так, у мене вже є 262 людей. У мене навіть церков є. Вартує, видав, щину пак покласти. Уже на основному острові. Тут у мене має десь у центрі бути церква. Та й тут мені треба окрему тачкарню, видав, класти. 100%. Транспорт і торгівля. Тачкарня. Тачкарня. Отсяк. Перший раз зайшов із Доня на стрім по острову. Ну, і як тобі? Ми тут вже, дай Боже, 3,5 години приказуємо. Ну, треба ще 900 тигла. Тут у нас випалює якраз 1000. 1000 зараз вже буде готова. А, лишилося 1738 аж люди. Я подумав, аж тигла. Люди буде. Я так думаю, що реально на 2000 розрости село, бо то мені займе много часу. Бавкового часу. Ну, а ця хишка дораз буде готова. Тут вже камінь є. Інтересно, як це тут будуть заселяти. Цей сезась будуть місні, це якийсь новий.
Може їм тут треба буде магазинчик якийсь теж покласти. Опа, Владислава Бодна, Румела від старости. Ай-яй-яй-яй-яй. То їм баба видав була. Ну, так, тут у мене помало сих. Треба ще. Пак май потім загорожу, лавички покладу, буде файно. Ага, що м хотів никати? Що м чинив? Значить, тут мені буде школа дали. Ага, туйся робить це все. Тут якийсь болтик ще має бути всі в хижі. Файна бавка, направду. Я не пошкодував. Дуже весело було. Домак не пошкодував. Із усього того, що бавив їм за послідні 2 роки, та видав Майнкрафт, Темна півниця та й Острів і все такі 3 майпаранні. Ще треба 7-8 таких стрімів. І ой, раз не знав, це то так буде фунгувати. Мені ся видить, не на кожному стрімі єднако буде наростати населення. А це що тут? Якийсь прохід? Я думав, що тут буде то. Крамниця. А, та я зарку построїв. Кампець. Кам'яниця плюс крамниця. Туй не вийде. Туйся не дасть уже. Ну, не бай. Так, туй пібралися. Добре. Все нормально. О, та я їм туй туди... покладу альтанку. Секу. Так. А тут ще болтик. Так, і знаєте, що тут треба? Колодязь. Ага, тут не можеш. Мусять на воду ходити далеко. Ну, не бай. Хижа є, хоч так, хоч сяк. А тут ще й Нася кладе вже оперативненько. Ай-яй-яй, розробник цієї бавки видкітісь із Харкова, який добре тямлю. Так, тут вже ся пібрали теж 2 місних. Ще 2 свободних міст. Кампець, така хишка сама, тут на островку. Ага, сим зась хибить тигла. Ну, я не буду класти ще... О, нова родина, нова родина, нова родина. Круто. Так, лиш кажу, то ж є проблеми із закупкою продуктів. Ну, тут можеш купувати, нормально все буде. Так, ще одна родина, все, всі 4 родини. Косові, стеці. Ну, стеці якраз не виціть. Сокирники не виціть. Стадники сі. І сіся пібрали місні. Сісь робить тут очкарний, Марічка ніде раз не робить. А йдуть купувати їсти. Так, тут зась проблеми з тиглом.
Ну ніч, випалюйся. На другий раз Майнкрафт буде, чи ще не будеш знати? Ож слідуючий стрім? Раз не знав, то буде видко, яка в мене буде дяка та кілько буде часу. В принципі, по Майнкрафту у мене теж ще є один важний стрім. Я собі запланував, бо я буду захищати село Робітное від напада, від рейда. То я вже достроїв стіну основну. Ну, то треба тут рейд зачинати. Коли то буде, раз не знав, ну на якомусь із слідуючих стрімів точно. Я буду голосити наперед. Не та генейська. Та сядьте разом, щось ти так. Так, сись руку уломив. Щось дуже травматично стало в останній час. Давно такого не було. Це то цирюльня недобре робить. Так, ти бачиш, що казав Іполіт, що вони заспавняться всередині, стіна ніч не дасть. Ні, я так читав, що вони спавняться за там 200 чи 300 блоків від села. Значить, від хижі, де живуть селяни. Та теоретично та стіна має бути ефективна. Ну, а кіт заспавняться всередині, та буду бити їх всередині. Ну. Все буде добре. Я не переживав. Все буде добре. Так, з паютиного прийшли щось купувати. 2, 6, 9, 8. Яблука ще не є в ніч. Вапна 1300 можу продати. Улов раз не можу продати. Ну, нормально. Там медовуха. А кілько в нього є? Свої? А, у мене свої ще доста. Що вже міста не є. А де медовуха у мене є? Туй? Ай, ну то треба перемістити туди. Перемістити медовуха 1780. Сюди. Ну, там стіна релятивно близько, то треба вже буде поникати на стрімою по Майнкрафту, наскільки вона далеко. Ну, мені сьогодні тож має бути нормально. Там є 2 міста, де стіна доста далеко від хижі, а з 2 боків стіна дуже близько до хижів. Та буду никати. На крайняк я можу там построїти ще такі проміжкові стіни, менші. Буде видко. Ну, ви вже накупували їдіння? Опа. Що той? Ага. Так, туди тут будуть колопні. Ну, купили собі їсти. Вшитко добрі. І соли, і риби, і яблуки, і гречку везуть. Нормально. Не критично. А кіть просто більше людей на роботу візьму. Може так буде ефективно?
Туйся робить пиво, і вонося продає пак туй у корчмі, но теж вонося продає десь туй. Медовуха, паленка, курячі яйця, сіль. Ну, могли б туй і пиво продавати. Соли людям як де взяти і в других містах. Простудився, ну, я затя радий. Добре, гонець із Мерфи прийшов. Значить, цим вапно не буду продавати. Путковий мож. Сіль мож. Сірку, перестань. Кшт. Що чиниш? Де би сішов? Що в них можеш купити? Та ніч такого інтересного. Так, що там пишеш? Що казав? Так. All builders in your village will only work on the first building in the construction queue at the time. Ну, я то давно замітив, бо. Ну, віки до острова набагато повніше, ніж українська. Не знав, я ніч не глядав. Добре, терновий кущику. Красно дякую, що зайшов із до нас низько поприказувати. Буду пакся ще голосити, коли будемо стрімити. Дякую, добру ніч. Сірку, ну перестань. Так, добре, требася і мені сохраняти вже. Бо час іде. Я, в принципі, зробив те, що хотів. Я построїв красні такі хижачки. Даже, йой, скріншот собі зроблю. Ну, та щось ми низько вчинили. Построїлись ми та й розібрались ми гет. То-то. Тут ресурси обстали просто лежати. Треба їх забрати. Ну, пак заберу. Добре, низькість ми поклали 3 кам'яні хижі. Та ще одну наполовину. Та й докладемо скоро. Та й чи ось ми розширили газдівство. Уже у нас і свині нормально ідуть, і повмирало у нас много людей. І взагалі ми із 200 дораз до 270 чоловік виросли. Це дуже порано. Це дуже порано. Та я си так гадав, що можеш з чистою совістю на низько сохранятися. Та й стрітимося з вами як другий раз. Тут